Мирноградські кікбоксери повернулись з перемогою. Вони стали чемпіонами світу, і вони єдині, хто представляв Донецьку область в складі збірної України. Ви наша гордість. Гордість Мирнограду – це три спортсмени, що з 25 по 29 жовтня взяли участь у чемпіонаті світу з кікбоксингу і здобули 7 золотих, 1 срібну та 1 бронзову медалі. Прийняло участь 2600 спортсменів із 54 стран. Команда збірної України вибрала третє загальнокомандне місце. 54 золота у нас. Євген теж виступав на змаганнях. Він виборював перемогу, але в фіналі поступився поляку. Це вдвойні тяжелі. Це майже те ж саме, як працювати на двох роботах. Як працювати на роботі і паралельно займатися. Паралельно постійно знаходив важливі слова для своїх чемпіонів. Він говорить про те, як треба краще працювати, щоб я не волнувався, щоб я зробив все, що ми отримували на тренуваннях. Ілля провів 9 важких боїв, виборов 3 перемоги, привіз 3 золоті медалі. Хлопець вже має свій стиль. Дуже часто його суперники вищі, чому є у чемпіона свій секрет – удар оверкенд. Удар наноситься ось так. 3 золоті медалі привезла в Мирноград спортсменка, що зі своїх 15 в кікбоксингу 10 років. Анастасія Вечеря дуже цілеспрямована і знає ціну своєї перемоги. Було складно, але ми сильні. Я проделала большой путь, это того стоит, такие эмоции, поездка в Италию, все. Ну и это все заслуга тренера, спасибо ему большое. Батьки, що чекали на дітей в Мирнограді, бачили відео їхніх боїв і були з дітьми усіма своїми думками. Це труди наших дітей, колосальніші труди. Соперники зустрілися, скоростя, я на відео бачив, самі люті на планеті. Попереду ще в цьому році у них чемпіонат України. І спортсмен, що займається всього рік, а вже став чемпіоном світу, каже про свої амбітні плани, які виходять за межі Мирнограду. Дуже упорні тренування, кожен день дополнительні, звичайні. Благодаря тренеру я достиг такого рівня. А що ще хочеться? Ще хочеться на Олімпіаду попасти. Мирноградських спортсменів будуть підтримувати і далі, чекати їх з перемогою і за можливості допомагати. Попри все, ми займаємося спортом, ми вирощуємо наших спортсменів, які нам показують гарні результати. А спортсмени кажуть, що бути єдиними представниками Донеччини і так гідно представити Україну на чемпіонаті світу – це особлива гордість. Не описати це. Це дуже важко описати цю іскренню радість. Це щось необ'яснимое.